Вітаю вас в ефірі Меморандум латинською. Те, що варто пам'ятати, ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, яку нині обговорюють скрізь в офісах, на курилках, на зупинках, в соцмережах. Обговорюють як чоловіки, так і жінки, адже в Україні з деяких часів навіть жінки розбираються в боксі. А саме боксерський поєдинок, кличко повєткін сьогодні, в перший робочий день тижня, обговорюють по всіх закапелках. Ми теж не будемо виключенням, хоча ми більше будемо говорити не про сам бокс, а про те, що було навколо боксу. Тим більше, що бокс, як це завжди буває у виконанні кличків, особливою видовищністю не вирізнявся. За це, до речі, братів у боксерському світі багато хто не любить. Надто них все вивірено, розраховано і продумано. А тому нудно і нецікаво від кличків годі й очікувати ось цього. Ех, держите мене, семіра, дайте місто для драки. Цього разу все було за звичним сценарієм. Володя тримав суперника лівою на відстані і знову ж таки лівою кілька разів послав його у нокдаун. Праву он майже не подключал. Почему? Есть две версии. Первая, потому что он просто пожалів Поветкина. Чи посоромився, мовляв, нехорошо в Москве в гостях бить местного чемпиона по лицу, а особенно правой. Левой еще ладно, на правой неправильно поймут, особенно те, кто заплатил рекордный для Володи гонорар 17,5 миллионов долларов. Друга версія Володя просто побоявся відірвати праву руку від підборіддя, аби самому не опинитись в нокауті. В боксі це називається тактика. Найвичніше, як на мене, її змалював найавторитетніший оглядач боксерських матчів у Росії Олександр Беленький. Что же касается Владимира Кличко, то он, на мой взгляд, идеально выстроил бой. Я понимаю, что, конечно, он должен был вести бой так, чтобы дать Поветкину все шансы для победы, лезть вперед, сокращать дистанцию и подставлять лицо. Но он почему-то этого не сделал. В отличие от Поветкина, у Кличко план был, и он ни в одной фазе боя ни на секунду от него не отошел. Да, он наваливался на Поветкина, закручивал его, ронял его не только ударами и все в этом роде. Но он победил вне всяких вопросов. И что по этому поводу сказала... Аби імператриця Екатерина II, що победителей не судять, особенно проигравшие. Однак з цим згодні не всі. Наприклад, відомий російський боксер, а нині депутат Державної думи Ніколай Валуєв у своїх коментарях щодо поєдинку послався на ще більш авторитетного критика свою дружину. Владимир висел на соперники, связывая атаки з ближних дистанцій, используя запрещенні прийоми или прийоми на грані. Моя супруга Галіна вважає, що Владимира кличко треба дисквалифицировать і згнати з бокса. Нагадаю, що сам Валуєв, який вже пішов з боксу, проти кличків так і не вийшов. Хоча переговори про бій велись. Спочатку він вимагав гонорар побільше, а потім посилався на нежить і соплі. Коротше, є думка, і не лише моя, що Валуєв просто перес. Пересумнівався, тим більше, що він програв хею, у якого Віталій Кличко виграв. А от інтернет-спільнота у своїх висновках була одностайною. Чого Повєткіну вистачить на все життя, так це запаху до під пахвами кличка, де він, власне, і провів більшу частину поєдинку. Однією з найбільших інтриг перед боксом було прийде чи не прийде на нього Володимир Путін. Адже саме сьогодні він відзначає день народження. І перемога вітязя Повєткіна над одним із символів сучасної України кличком мала стати подарунком російському лідеру. Навіть подейкували, що поєдинок збирались призначити саме на 7 жовтня, але не призначили. І як виявилось, правильно зробили, тому що була б ситуація, ой, неудобно вийшла. Але якщо у кличка шоу не склалось, то його суперник Повєткін в цьому сенсі не підкачав. Один лише вихід русского вітязя», чого вартий, за задумкою організаторів пісня, під яку виходить Повєткін Русь, у виконанні автора і послідовника язичницьких культів Ніколая Ємеліна, та його гурту Внуки Сварога мала налякати суперника по рингу до втрати свідомості. Може, кого й налякала, бо коли троє здоровезних бугаїв з виряченими очима волають зі сцени, як в барило дують, у кого психіка послабше, може і не витримати. Я маю на увазі не витримати і розреготатись до втрати свідомості. Тому що більшої клоунади на боксі я ще в житті не бачив. Ну а трусіля з язицькими рунами, в яких бився Повєткін, довершили картину пафосного маразму і глибокодуховного абсурду. Я лише одного не розумію, чому у ринг не вивели ведмедя, який би грав на балалайці, і пив горілку. Втім, і українська сторона, так щоб хоч раз не облажатись, без цього теж не обійшлась. Під час виконання національного гімну Джамалою Акапело дійсно хотілося втратити свідомість, аби не чути цього жаху. Тож будемо вважати, що взаємний психологічний обмін ударами перед боєм мав однаковий ефект. Вони насмішили нас своїми язичницькими труселями і бородатими мужиками. А ми настращали їх своєю джамалою. А стращати було кого. Усіляких віпів в Олімпійському було під зав'язку. Напередодні бою навіть білет у партер на чорному ринку у Москві коштував 12-20 тисяч доларів. А у Рингсайд білетів взагалі не було, бо там уже сиділи зірки усіх рівнів. Особисто мою увагу привернули Нікіта Міхалков і Олександр Розенбаум. Міхалков тому, що майстер кінорежисури, чим далі, тим більше стає все більш кумедним персонажем, і його поява ось у цьому Контексті бородаті мужики, рунічні трусиля, коротше, повне матушка Русь, була абсолютно логічною. А Розенбаум, тому що згадались слова його пісні: руки мастерські чистять креветки, розучившись держать булаву, но покуда є Саня Пав'яткін, ясна діжда і на щастя живу. Це він так співає в Росії. А для України у великого Барда є інший текст: но пока є клічки і Пав'яткін, я надіжда на щастя живу, от така от кон'юнктура. Ну а взагалі такий ажіотаж перед боєм спостерігався аж 10 років тому, коли бились Віталій Кличко і Ленокс Льюіс. Але Льюіс – це вам не Пав'яткін, якого окрім Росії більш майже ніде і не знають. Льюіс – останній з покоління дійсно великих боксерів рівня. Алі Формана, Тайсона і Холіфілда Льюісу Тоді Віталій програв, хоч програв достойно. А от сьогодні, сьогодні, ми виграли. Кажу, ми, тому що в цьому поєдинку усілякого різного навколо боксу було більше ніж самого боксу. В історію спорту цей бій, звісно, не війде. Але сьогодні набагато важливіше, що Україна отримала перемогу у Москві. тому що спорт спортом. Але погодьтесь, приємно втерти носа тим, хто протягом року постійно намагається втерти носа нам. Це був меморандум латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад цеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимося.